Рівненська АЕС отримала потужну технічну допомогу за співфінансування урядів Норвегії та Швеції. Така міжнародна співпраця триває вже багато років. З 2014 року Норвегія перестала фінансувати Російську Федерацію в плани атомної енергетиці, і всі ці кошти спрямувала в українську галузь атомної енергетики, тобто для покращення і підвищення ядерної безпеки. З 2015 року ми розпочали співпрацю з ними, в 2016 році був вкладений меморандум, і так само було відібране перше обладнання для постачання на ВП Рівненської АЕС. У грудні минулого року на підприємство надійшло новітнє обладнання для 4 підрозділів РАЕС – електроцеху, служб, диспетчерського та технологічного управління, контролю металу, налагоджування та випробування устаткування. Наш підрозділ СНУ отримав від норвежського уряду віброаналізатори спектрів. Дані прилади призначені для контролю вібраційного стану устаткування і призначені для замірів вібрації обертових механізмів, електродвигунів, насосів для подальшої оцінки їхньому вібраційному стану. Сучасне багатофункціональне устаткування дозволяє на ранній стадії виявити дефекти, які виникають на обладнанні підприємства, і визначити можливості його подальшої експлуатації. Серед 3 нових приладів – віброаналізатор відомого у світі бренду США Emerson. Це остання розробка цього виробника. В приладі Emerson є запатентована даним брендом така функція, яка дозволяє визначати дефект підшипника не спектру огинаючої, який ми діагностуємо на наших вітчизняних приладах, а він визначає ще до стадії зародження. Інші 2 віброаналізатори компанії SKF, яка є одним із найбільших виробників підшипників у світі. Суттєвою перевагою сучасного віброаналізатора є те, що він обладнаний базою цих підшипників, яка дозволяє працівнику вже на робочому місці визначати дефект. Тобто йому не потрібно приходити в лабораторію, розвантажувати прилад і через калькулятор визначати, яка є ознака дефекта на даному агрегаті. До кожної з сучасних приладів додається ноутбук з програмним забезпеченням, за допомогою якого фахівці можуть визначити заміри вібрації обладнання РЕС за додатково створеними маршрутами. Щоб освоїти навички роботи на інноваційному устаткуванні, 3 працівників СНВУ вже пройшли спеціальну підготовку у Швеції. Дане навчання, на мою думку, було дуже корисним. Наскільки там володіли наданою інформацією нам, ми ділилися своїми колегами. Разом з тим атомники РЕС перейняли досвід шведської компанії SKF по застосуванню автоматичної системи змащування підшипників, яка зараз успішно впроваджується на підприємстві. Міжнародна співпраця сприяє застосуванню сучасних технологій ядерної галузі на українських АЕС. Обладнання, яке ми отримали в якості допомоги, дозволяє нам прискорити сам процес аналізу вібраційного сигналу, а це, в свою чергу, дозволить нам скоротити період ремонту, буде впливати і на безпеку роботи блока. Співробітництво Рівненської АЕС з Норвезьким інститутом енергетичних технологій за підтримки уряду Норвегії та шведською фірмою SQC за фінансування Швейцарії продовжується. Ми маємо плани там 24-27, да? Тобто це ми говоримо за 24 і до 27 року. У нас порядку десь 140 проєктів. То, що потребує станція. Атомна галузь є основним джерелом генерації електроенергії в Україні. Тому у такий складний для країни час міжнародна співпраця РАЕС із скандинавськими країнами є надзвичайно важливою. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом» для 12-го каналу.